вже одразу поведемо. Андреа! Ми готові. Туди. Це було 8 березня, дівчатам квіти дарили. Так що ви не переживайте. Дівчата у нас накормлені завжди. І тут діти сплять. Тут люди сплять. Ждем якихось новостей хороших, тому що дуже страшно, звісно, ночі страшно. Ну, держимося, бо нема другого виходу. Все хорошо, все не страшно, все хорошо. Їсти є, пити є, Ну, все поки, нормально. поки не голодаємо, все нормально. Да, все Нас хорошо. тут опікають наші защитники, хлопці. Так що стараємося якось виживати в таких умовах. Що зробиш, як другого виходу зараз немає. Всім тяжко. Ми віримо, що тут буде все добре. Чого ж кудись тікати, потім назад як вертатися. І квартири кидати, і все кидати, і хто їх буде охороняти. Цих жінок, і хто буде годувати. Тваринки домашні є, ми ходимо І їх тваринки кормимо, домашні, а так, так. що, кинуть, з собою не візьмеш. Ну. Мы остаемся тут в Ирпине, держимся и пытаемся поддерживать людей, чтобы не падали духом. Сам с Польши остаюсь тут как римокатолический священник. Провожу службы, люди приходят и молимся вместе. Ми прийшли, нам дали лопати, ми копали, чесне слово. Все, що можемо, привозимо з Києва. Хліб, павербанки, бензин, соляру, все привозимо. Нам інформація приходить, які люди відмовляються, ми їх вмовляємо. І вивозимо туди до мосту, Романівка. Там їх зустрічають, розвозять, все там є. Головне звідси вивезти.